Всеволод Нестайко Тореадори з Васюківки. Стислий Переказ, частина друга. Розділ перший. Ява і Павлуша беруть участь у постановці Ревізор, про яку півроку говорили по всій Васюківці. Вони довго репетирують, але на сцені під час виступу забувають слова. Від сорому хлопці тікають з виступу. Розділ другий, четвертий. Павлуша розповідає, звідки у них виникла ідея створити у Васюківці театр. Улітку хлопці поїхали до Києва. Там жили тітка і дядько Павлуши. Хлопці вирішили розшукати там своїх друзів-юнатів, з якими познайомились на високому острові під час пригод з Бурмилом і книшом. Вони знаходять квартиру Вальки, яка приїжджала разом з піонерами до Васюківки. Коли хлопці дзвонять у двері, несподівано сусід, який поплутав їх із хуліганами, хапає яву за вухо. Хлопець відмовляється з'являтись перед валькою в такому вигляді. Ява і Павлуша йдуть гуляти містом в кінотеатр на морозиво і чортове колесо. Хлопці вирішують піти на парашутну вишку, але вона виявляється неробочою. Тоді вони йдуть на пляж, де якийсь чоловік просить їх покласти його годинник на суші, а сам відпливає від берега. Та раптом хлопці чують, що десь біля води витягнули утопленика і біжать на крик. Чоловік виявляється живим, а ява і павлуша втрачають з виду те місце, куди їх попросили покласти годинника. Хлопці вирішують пошукати незнайомця, аби повернути йому годинник. Раніше вони почули його розмову з іншим чоловіком і дізнались, що один із них працює в театрі і грає роль царя. Ява і Павлуша домовляються не брехати, а за брехню давати один одному щеглів. Розділ 5-7. Наступного дня дядько Павлуші показує хлопцям стартового пістолета. Після сніданку вони вирушають шукати царя. Обходять багато театрів, але не знаходять потрібного актора, проте не трапляють на Вальку. Вона говорить, що познайомить їх із чоловіком, який знає всіх акторів Максимом Валер'яновичем. Коли трійця приходить до нього, його немає вдома. Валька запрошує хлопців до себе, а по дорозі вони зустрічають будку того хулігана, який дзвонить у двері і тікає в під'їзді дівчини. Ява і Павлуша карають хлопця, скручуючи йому вухо. За словами яви, передають те, що йому належить. Валька і хлопці зустрічають Максима Валер'яновича на вулиці. Чоловік запрошує їх до себе додому і розповідає про своє життя. Валька коротко описує проблему яви і Павлуші, а Максим Валер'янович обіцяє допомогти і відвести хлопців до кіностудії. Розділ. 8.11. Наступного ранку хлопці відправились до старого актора. Проте на шляху вони зустрічають будку та інших хуліганів, які вимагають двобою. Павлуша чесно перемагає, однак інші не погоджуються з цим і в бійку встрявають всі, аж поки валька не розбороняє хлопців. Ява і Павлуша і їхня подруга йдуть до Максима Валер'яновича. На кіностудії вони потрапляють на зйомку фільму. Водночас знайомий Максима Валер'яновича запрошує хлопців знятись у масовці наступного дня. Павлуша згадує, що годинник, який вони мають повернути, потрібно кожного дня заводити. Але виявляє, що загубив його. А він разом з валькою явою повертається до будки, який розповідає, що годинник забрав хлопець не з їхньої банди. І навіть чомусь пропонує свою допомогу. Вони домовляються зустрітись на футбольному матчі Динамо Торпедо. Ява і Павлуша приходять на матч раніше, але Будка говорить, що розбиратись вони будуть після гри. Київська команда виграє. По завершенні матчу Будка каже, що зустріч із хлопцем, у якого годинник, відбудеться вночі. Розділ дванадцятий. Хлопці лежать без сну в квартирі тітки і дядька, готуються до нічної зустрічі і згадують свої пригоди у Васюківці. А якось восени до них у село приїхали археологи. Виявилось, що Васюківка важливий для історії край, а багато місцевих жителів нащадки славних козаків, але не Ява і Павлуша. Хлопці з села, в роду яких було виявлено козацьку кров, організували Запорозьку Січ. Яві і я в було так досадно, що вони вирішили викопати у якій старій могилі козацьку шаблю або пістоль. Та на кладовищі вночі вони побачили щось із зеленими очима та ріжками. Можливо, кота, але, налякавшись, хлопці відмовились від своєї ідеї. Розділ тринадцятий. Коли Ява і Павлуша приходять до лаври, будка вже був там з двома хлопцями один в масці, інший низькорослий. Вони разом ідуть стежками. Павлуша попереджує, що у них є пістолет, який він взяв у дядька. Компанія спускається в якусь печеру з відгалуженнями. Бутка і його друзі, які до цього освітлювали шлях ліхтариками, раптом вимикають світло. Павлуша двічі стріляє, чуються крики і хлюпіт води. Будкою його друзі тікають. Яву і Павлушу знаходить валька і розповідає, що вони знаходяться у дренажній системі. Також вона говорить, що тут є колодязі, у яких міг впасти хтось із бученої компанії. Хлопці і Валька повертаються назад. Там вони знаходять будку, який впав у колодязь. Ява і Павлуша витягують його, і хлопець розповідає, що історія про хлопця, який вкрав годинника вигадка. Згодом будка повертає годинник. Хлопці йдуть додому і хочуть пробратись у квартиру так, як вийшли з неї, по шнурку, який висить з балкону, але тітка Павлуші сприймає їх за злодіїв і виливає їм на голову компот. Хлопці признаються, що. І просять нічого не розповідати дядькові. Розділ 14. Прокинувшись зранку, хлопці отримують прочухана. Дядько знайшов їх записку, яку вони залишили, йдучи на зустріч з будкою. Ява і Павлуша розповідають усю правду про годинник, а потім їдуть на кіностудію. По дорозі вони захоплюють з собою будку і вальку. Виявляється, що чоловік, якого вони шукали, аби віддати годинника, грає у тому ж фільмі, в якому їх запросили зніматись. Його звуть Олег Іванович. Актор запрошує Яву, Павлушу, Вальку, Будку і Максима Валеріановича до ресторану. Після цих подій у хлопців з'являється ідея створити театр у Васюківці. Розділ 15-й. Павлуша повертається до події після постановки ревізора. Насправді вистава не зірвалась. Актори зімпровізували і все було добре. А от у фільмі хлопців таки не показали з невідомих причин.